Добрый вечер. У прямому етері телеканалу АТР Прайм. Я його ведучий Айдар Мождабаєв. І сьогодні ми будемо говорити про зовнішньополітичну ситуацію, дуже складну в Європі і не лише в Європі. І я запросив для цієї розмови, можливо, одного з найдосвідченіших дипломатів України, надзвичайного і повноважного посла України, людина, яка була послом і в Великій Британії, і на Балканському регіоні, і в Румунії, і навіть у Японії. Це Ігор Харченко. Пан Ігор зараз має підключитися, поки що не вийшов на зв'язок, але я сподіваюся, все буде добре. І хочу поділитися своїми думками щодо того, що відбувається трохи. Дуже складна ситуація, така ситуація переломна, чесно кажучи. І, на мою думку, цей рік, можна сказати, наступний рік, можна сказати, що він вже почався, так? Ця зима і наступний рік буде головним, напевно, на мою думку, цій війні. З усіх сторін, з усіх, як би сказати, кутів зору відбуваються складні процеси. І в Америці ми бачимо, досі Конгрес не ухвалив підтримку Україні. І буквально сьогодні Білий дім заявив, що грошей залишається лише на місяць, до кінця місяця, і більше немає для України. Надіюся, що це все вирішиться, але там складні внутрішні процеси в Америці і може бути по-різному. Тобто нам, на мою думку, треба розраховувати, треба бути песимістами в здоровому сенсі, бо песиміст, він готовий до якихось проблем, краще за оптиміста, який не готується. Тому треба враховувати і це, і ситуацію в Європейському Союзі, де ми ж бачимо, що відбувається в Польщі, що на кордоні з Україною. Там польські перевізники влаштували страйк, забастовку, але там зустрічають дуже великі вуха проросійської партії Конфедерація, яка використовує, а може організувала спочатку цей процес, підштовхнула, так чи інакше. І вона працює на користь Росії, як я розумію, на мою думку. Приблизно схожа ситуація у Словаччині, але в Польщі все ж таки зараз така пауза політична в Польщі через те, що там уряд новий ще не сформований, і процес трохи загальмувався, і не трохи. І на тлі цього Дональд Туск, який має попередньо стати прем'єр-міністром Польщі, він критикував позицію влади, точніше, її відсутність, бездіяльність. А тим часом Словаччина приєдналася до цього, там взагалі проросійський прем'єр-міністр. Про Угорщину, напевно, і говорити не треба. Ми все розуміємо і так, хто такий Орбан і з чим його їсти. Ось така ситуація. В Болгарії теж відбуваються дивнуваті. Ми так уважно не слідкуємо за подіями, за перебігом там політичних подій у цій країні. Але, пам'ятаєте, нещодавно була достатньо добра новина, що 100 БТРів, поліцейських, здається, з Міністерства внутрішніх справ, уряд Болгарії вирішив передати Україні безкоштовно. Але, знову ж таки, читаю новину, президент Болгарії, я не знаю його, але, напевно, він теж дещо проросійський, наклав вето на це рішення уряду, і тут парламент має або подолати це вето, або ні. Або це рішення відправити на новий розгляд. Так чи інакше, сигнали погані з європейських країн. Демократія в багатьох країнах знаходиться під загрозою або в такому небезпечному для демократії, власне, стані. І ще один приклад – це Нідерланди, які ми бачимо, там Нідерланди багато допомагали, Україні допомагають, але прийшов до влади такий Путін-ферштеєр приблизно як Орбан. Звісно, вони різні,
але репутацію має не дуже хорошу, ну і стосовно України в тому числі. І ще така достатньо неочікувана новина, вона ще не стала новиною, точніше, але є таке припущення, цілком обґрунтоване, що Чехія теж може обрати собі проросійську владу. Ну, принаймні, наразі там в лідерах опитувань проросійська одна партія колишнього прем'єр-міністра така, не проукраїнська, скажімо так, м'яко кажучи, а друге місце посідає там, ну, знову ж таки, згідно з прогнозами, відверта проросійська партія з етнічним японцем на чолі. Ну, таке теж буває, це не про Японію, яка підтримує Україну, а про те, що різні політики грають різні ролі в різних странах, країнах. Тому треба бути готовими до всього. Чомусь не з'являється гість. Я запитаю режисера, що сталося, що відбувається. Просто чекаємо, да? Ми просто чекаємо. Ну, тоді добре. Ну, нічого доброго, але зараз я так, війду в комп'ютер. І я вам раджу всім, хто зараз дивиться цю програму, зробити так, як я зробив перед тим, як сісти на це місце ефірне. Раджу вам почитати велику статтю на Українській правді, яка має назву «Війна проти політики. Що насправді відбувається між Зеленським і Залужним». І це питання, воно дуже хвилює суспільство. І цілком обґрунтовано, бо від єдності і взаємопорозуміння між політиками і військовими, ну, не те, що багато що залежить, а залежить, в принципі, існування України. І тут багато таких дивних, ну так, м'яко кажучи, речей я дізнався про багато, що я не знав, міг здогадуватися, але не знав. Наприклад, я не знав, що в березні 22-го року влада, ну не вся влада, звісно, а представники влади, наближені там до Офісу Президента, замовляли соціологічне опитування щодо популярності політиків. Ну, мені здавалося б, що це було тоді не на часі. Ну, напевно, всім вам здавалося б так, але політики думають інакше, вони ніколи не полишають політику навіть якийсь короткий термін. Ну, я не хочу це коментувати. Мені просто це дуже дивно, як думаю, і вам так само, коли на кону стоїть майбутнє країни, рахувати відсотки, там долі відсотків, у кого більше, у кого менше, це ну, трохи про нереалістичний погляд на, як мінімум, на те, що відбувається. Але що маємо, то маємо. Напевно, в жодній країні, на яку хтось нападав, а на Україну напала одна з найпотужніших армій світу, одна велика за розміром країна. Напевно, інакше і не може бути без складнощів, але хочеться все ж таки надіятися, що влада військова і цивільна якось порозуміються, бо це виглядає вже вкрай небезпечно, і це, м'яко кажучи, не підбадьорює західних партнерів, які мають нам допомагати, і поки що допомагають, але звучать заяви, ну, наприклад, політичні, я не буду цитувати конкретно політиків, що вони дають інтерв'ю на Заході і розповідають там, що в Україні немає демократії, що, ну, якщо немає демократії, навіщо, ну, висновок, навіщо підтримувати Україну, якщо в ній немає демократії, так? І такими необережними словами політики, може, вони там свій емоційний стан якось таким чином показують, демонструють. Може бути, там дійсно є якась доля правди в цьому, там, що десь є якісь там проблеми. Ну, в демократії не буває без проблем, але назвати Україну не демократією, ну, важко, так? Я ще був здивований, коли критики влади, ну, в принципі, всі ми критики влади, і я, як журналіст, критик влади, всі
Але, ну, наприклад, порівнювати українську ситуацію в Україні з ситуацією в Росії, чим займалося декілька депутатів там, різних людей, ну, це, на мій погляд, ну, м'яко кажучи, перебільшення, зі словами треба бути найобережнішими в цей час, бо російська пропаганда, вона хапається за все, що погано лежить, що погано звучить або сумнівно звучить, і намагається розхитувати ситуацію в Україні. Ми це всі бачимо. Бачимо всі ці спроби щось зробити не на користь нам, звісно, бо вони вороги. І я так, дивлячись на ситуацію, я навіть для себе так сформулював, що росіяни зараз націлені на центри прийняття. Не рішень, а центри прийняття. Тобто вони хочуть, щоб українці прийняли поразку, прийняли окупацію, прийняли як ну, невідворотнє російське домінування. Цьому сприяють деякі українські експерти, блогери, так звані журналісти, які розповідають українцям, що все нас усі кинули, треба домовлятися з Росією. Правда, вони не додають, з ким там домовлятися і хто там вартий довіри, на чий підпис ми маємо надіятися як на гарантію. Відповіді немає, але ці ідеї здаватися, не боротися, все пропало. Вони посилилися останнім часом. Тут працюють 100% все під музику росіян. Всі, хто це роблять, і стало дуже помітно, хто на кого і хто за кого, так? І хто кого як використовують у цій війні, настроїв війні, сенсів, війні психологічній. Це теж важливо. Я хочу вас попросити, щоб ви не звертали на це забагато уваги, бо бережіть свій емоційний стан, допомагайте війську. Це найкращий вибір. Ось, а якщо ви можете, маєте сили і маєте намір виконати свій обов'язок як військовослужбовці, звертайтеся до 48-го окремого батальйону Збройних сил України імені Номана Челебіджіхана, командир якого одночасно директор телеканалу АТR Ленур Аслямов. І багато людей вже пішло через військкомати або напряму до батальйону. Якщо пан режисер має можливість показати телефон, телефон контактний для того, щоб звертатися до командування батальйону, покажіть, будь ласка. Він не може зайнятий, да. Ну там зв'язок, напевно, встановлюють. А що таке? Нічого, да? Не відгукнувся пан Ігор? Зараз іде процес, важкий процес налагодження зв'язку. Усе як і в усьому іншому, як і у політиків. Нібито зв'язок має бути чіткий, а його іноді немає. Але скоро точно буде. У нас просто немає іншого виходу, і я коли про це думаю, я не знаю, як іще можна переконувати людей. Я прошу все ж таки, Руслан, якщо можеш, покажи, будь ласка, цей не може, да? Ну, в нас технічний кайф у нас зазвичай у студії. Я до цього, в принципі, звиклий. Тому дякую пану Ігорю Харченко, який знайшов час і долучився до нашої розмови, тобто до нашої з ним розмови, власне. Я вас вже, пане Ігоре, представив дуже подробно, да, ви, в принципі, не потребуєте якоїсь презентації, то тоді одразу почнемо з місця по пунктах просто, якщо ви не проти. Салям алейкум. Валейкум ассалам.
Пане Ігорі, ну головне, напевно, про що ну головний скандал політичний останні там тижні, ну внутрішньополітичний, але і зовнішньополітичний теж, це був скандал з тим, що колишньому президенту України Порошенко заборонили перетнути кордон, скасували відрядження через те, що він нібито хотів зустрітися з Орбаном, ну відомим другом Путіна. В СБУ мали інформацію, що цю зустріч росіяни можуть використати на свою користь в цій війні інформаційній. В такий спосіб цю зустріч скасували. Сіярто, голова Міністерства закордонних справ Угорщини, підтвердив такий намір, що Порошенко нібито дійсно їхав до Орбана, але зміст потенційної розмови він сказав, ну не будемо там нічого там припускати, гратися в фантастику. Але те, що ми маємо в реальності, теж ну, доволі важко пояснити. Як ви, як дипломат, побачили цю ситуацію, бо я не знаю, як реагувати насправді. Тут з одного боку Росія, з іншого боку тут тиск на колишнього президента на опозиційну частину суспільства, ну, по опозиційну партію. Що це таке було взагалі, на вашу думку? Я не вивчав цю ситуацію, але неприємно. Неприємно, що воно в публічну сферу дуже сильно. І в епоху, коли публічна сфера є також інформаційною сферою з точки зору того, що війна ж йде, і будь-які публічні інформаційні новини, я не знаю, там тематика, вона ж вивчається ретельно усіма сторонами, в тому числі ворогом, то я не думаю, що на користь така ситуація сьогодні. А по змісту, хто там, куди їде у відрядження, військовий час, це знов-таки, мені здається, не зовсім публічна сфера для того, щоб її коментувати, і для того, щоб виносити засоби масової інформації. На мою думку, ситуація прикра і неприємна. Ну, обмежимося таким коментарем, просто дійсно абсолютно незрозуміло. Якщо була якась інформація, це ж можна робити всі ці кроки не публічно. І я чому про це згадав? Тому що я хотів про Орбана, власне, запитати далі. Орбан відкрито шантажує Європейський Союз, Єврокомісію, шантажує своїм правом вето щодо підтримки переговорів про членство України в ЄС. Він каже, що ні. Тобто, фактично, він намагається просто скасувати саму ідею членства України в Європейському Союзі, яку підтримують більшість європейських країн і найвпливовіші країни так само. Навіщо він це робить? Чи може йому щось тут щось получиться, в нього вийде з цього? І що це, ну, крім того, що ми знаємо, що він проросійський політик, але що це за гра? Я прошу вас якось подробно розібрати це, бо це абсолютно теж не зрозуміло, чим це може закінчитися. Закінчиться це, якщо дипломатично сказати, я не думаю, що це закінчиться перемогою нинішнього прем'єр-міністра Угорщини, пана Орбана, який ще колись давно, я його молодим пам'ятаю, ще років 20-25 тому, він активно працював з таким провідником демократичних ідей по всьому світу, угорцем за походженням Джорджем Соросом. Був активним, скажімо так, прибічником всіх демократичних західних цінностей, які можливі. Ну, але, бачите, увійшов в реальну політику і зараз політиканство, скажімо так, без дипломатії відверто. Що за цим стоїть, знов-таки публічно мені дуже хотілося б говорити, тому що варіантів два, вони очевидні. Найбільш очевидний – це відпрацювання політичних обіцянок, ну і
Без очевидної, як він вважає, я думаю, що вважає правильно, тому що вибори знову виграла його партія, тобто внутрішньополітичну ситуацію прораховують орбаністи, угорські виборці готові продовжувати голосувати за цю партію. І от це вже питання для нас, тому що Угорщина – це сусід навіки, Орбани приходять і йдуть, угорці залишаються на цій території, і українцям і угорцям жити разом через кордон, і оце ключове питання. Що стосується, чи вийде у Орбана ветувати Європейську Унію, не думаю. На одного Орбана є 20 з лишком решти голів урядів і країн Європейського Союзу, колективний розум, який завжди розумніший за навіть найхитрішого і найрозумнішого одного. Крім того, є політичне рішення вже в рамках Євросоюзу і в рамках Європарламенту, воно вже озвучене чинниками найвищими Євроунії про те, що місце України в Європейському Союзі. Тут жодний Орбан, жоден будь-який політик будь-якого рівня таке колективне рішення, яке вже ухвалене, він відмінити не може. Наробити, скажімо так, додаткової напруги, так, оце якраз та, мені здається, той логотип, по якому сьогодні працює угорський уряд. Нам треба на це зважати, звичайно, розуміти це, але не надавати цьому аж надто прискіпливої, великої і гучної політичної уваги, тому що так чи інакше воно буде використано, оця от увага, і я маю на увазі психологічному, нашим ворогом. От це таким спокійним чином я би прокоментував цю ситуацію. Ну, а суто технологічно, він же, я не розуміюся на цьому, але ви точно розумієтеся. Суто технологічно, він може затягнути, він може накласти вето, як його подолати, яка процедура там щодо ось ухвалення рішення про початок переговорів про вступ України в ЄС? У Союзі ухвалюється дійсно консенсусом, але вже маючи на увазі якраз приклад саме пана Орбана, вже протягом 2 з лишком років в Євросоюзі, в Брюсселі опрацьовуються і ведуть розмови про можливість застосування механізму, який існує, він в окремих випадках може бути застосований, консенсус -1. -1 – це якраз той, хто не дотримується вимог і вимог і порядку Євросоюзу в рамках acquis communautaire. Це 4 основні сфери, де країни Євроунії мають діяти спільно по галузях, і якщо десь Євроунія помічає, що якась країна, скажімо так, нехтує правилами, то в принципі існує можливість, щоб до голосу цієї країни по питаннях, які от тут є вже процедура. Значить, які питання, де можна застосовувати консенсус -1, інші, тобто там є, знаєте, найбільший бюрократичний механізм у світі, та ще й колективний, це якраз механізм Євроунії. І там вигадати можна багато дуже чого. І жоден Орбан не справиться з такою бюрократією, це повірте мені. Тому це треба, що там було написано на персні, воно пройде. Воно пройде. Ну, тобто Україні він не зможе завадити Україні почати перемовини? В глобальному плані Україні він не зможе завадити. Стосовно питання відтягнути початок переговорів, накидати більше, рішення вже прийнято про те, що переговори мають початися, всередині грудня буде ця зустріч. Подивимось, бюрократична процедура. Якщо ми будемо знати, що Орбан категорично наполягає на тому, що ні,
Значить, це трошки інша ситуація, але на кожну ситуацію, політичну ситуацію, а це ситуація політична, на кожну політичну ситуацію завжди європейська бюрократія знайде повільно, це правда, повільно, вона працює повільно. Вона працює не так швидко, як національні бюрократії, хоча деякі національні бюрократії теж доволі такі повільні, а уявіть собі колективно. Але вона знайде відповідь. І, звичайно, Україна буде в курсі того, яка відповідь буде знаходитися, і я думаю, що Україна буде в курсі того, яким варіантом найкраще в цій ситуації треба буде скористатися для нормального виведення переговорного треку Україна-Євроунія в майбутнє. Скажіть, будь ласка, я от нещодавно бачив новину, що Європарламент прийняв рішення про те, що деякі питання, принаймні, ну я так це зрозумів, можуть бути ухвалені 2/3, тобто кваліфікованою більшістю або просто більшістю. Я щось не розумію, а вони не мають обов'язкового статусу, ці рішення? Це лише рекомендації з боку Європарламенту або як? Всі рішення, які ухвалюються Європарламентом, в принципі, це рекомендації. Рекомендації, вони дуже важливі. Рекомендації, в принципі, в переважній більшості випадків до цих рекомендацій уряди національні країн Євроунії мають дослуховуватися. Це, мовити, політичний сигнал, знак, от ми хочемо так. Тут демократія як працює. Парламент – це народ. Народ хоче отак. А уряди, виконавча влада, які мають ці бачення народу втілювати в життя, вони мають до цього вже пристосуватися і в реальність його якимось чином провести. Тому що національні парламенти приймають закони. Європарламент ухвалює, але закони діють в межах національної території. От, ви знаєте, в Україні дуже довго, от коли робилося нове законодавство, протягом останніх десь 20 років, можливо, обов'язковою частиною проходження законодавчих документів в економічній, там, гуманітарній, багатьох, практично у всіх галузях, була вимога відповідність акі комунітер Євросоюзу. Тобто, щоб наше законодавство відповідало цій частині нормам, які діють зараз в Європейському Союзі. І таким чином розмови про те, що 2/3, там, я не знаю, більшість, це, так бачить сьогодні політично активна частина Європарламенту, представники різних партій з різних країн. Вони відповідають таким чином на ту ситуацію, яка склалася в Євросоюзі. Ви б послухали, що про пана Орбана кажуть в Європарламенті такі потужні спікери, як, припустимо, от був такий прем'єр в Бельгії Гів. Це просто, я не знаю, це він мало що не каже, що зараз не місце Угорщині з таким урядом в Євроунії, тому що він робить з Євроунії, це ж клуб, де грають по правилах. Багатьох, знаєте, давайте так, це все справи Євроунії. Ми не в Євроунії, поки ми країна-кандидат, ми хочемо започаткувати переговори про вступ, це можуть бути довгі переговори, можуть бути короткі переговори, як кажуть чинники найвищої Євроунії. Багато зараз залежить від України, в тому числі і не тільки, тому що ми в дуже специфічній ситуації стосовно взагалі переговорного процесу про вступ до Євроунії, саме через ситуацію. Але тим не менше політичне рішення з того боку прийнято. Треба до цього готуватися і відповідно налаштовуватися. А політичні нюанси, я назву Орбана тут політичним нюансом. Це саме нюанс. Але це не наш нюанс. Він наш тільки тому, що він зараз очолює уряд дружній, в принципі, до нас сусідньої держави. І він представляє цю дружню до нас сусідню державу в клубі Євроунії, куди ми хочемо вступити. От такий от нюанс. Він доволі прикрий зараз нюанс, бо ми вважаємо, що ця політика, вона абсолютно неадекватна, угорська сьогодні, але і
Не такі нюанси українська дипломатія проходила за останні роки. Так що, я думаю, пройдемо і це. Пане Ігоре, ви просто для мене ідеальний гість, ну завжди, але сьогодні це ще вдвічі більше. Те, що відбувається в Польщі, і це ще те, що вже перекинулося на Словаччину, де відверто проросійський уряд, так? Там Угорщина теж блокувала, щоб в об'їзд не їхали вантажівки в Україну. В Польщі там міжурядовий період затягнувся. В Словаччині, ну я вже сказав, що водночас ви в Польщі були послом. Ну, в Словаччині і в Угорщині не були, але в Румунії були. Тобто ви цю ситуацію можете і порівнювати, і аналізувати. Що відбувається в Польщі, як це пов'язано і чому зі Словаччиною, і чому ми не маємо, ну я боюся вже сказати це вголос, не маємо проблем з Румунією, на відміну від цих країн. Що відбувається взагалі? Ви можете пояснити там простим глядачам типу мене? Ну, якщо уважно подивитися на західний кордон України по всій його протяжності, то, звичайно, левова частка цього кордону – це кордон з Польщею. Найдовший, найбільш інфраструктурно розвинений – це фактично ворота. Ворота в Європу по суходолу для України. Тому саме польська ситуація нинішня на кордоні, я маю на увазі блокування, це все це надзвичайно прикра ситуація. Певний час вона ще буде калатати, і наші медії, і все. Так, скільки там залишається до зміни уряду в Польщі, ну, треба це пройти. Далі маленькі, ну, по протяжності кордони, Словаччина, але це теж кордон, Угорщина, ну і досить великий кордон з Румунією. Чому з Румунією? З Румунією, ну, останній раз, правда, я давно той кордон перетинав, але він був традиційно найменш, при такій протяжності, там всього два таких серйозних, ну, міжнародних переходи на румунському кордоні. Румунія, ну і це південь. Він, якщо йти на центр Європи, на там Німеччину і так далі, то Румунія це трошки, звичайно, в цей з гаком ти будеш через південь і так далі. Територіально найшвидше, звичайно, дістатися до Західної Європи це через Польщу. Але Румунія в цьому плані, мені здається, це дуже сильний регіональний на сьогодні елемент, на який ми мусимо і повинні звертати увагу, саме тому, що політика Румунії протягом останніх років є надзвичайно дружньою, партнерською і безпроблемною абсолютно стосовно ситуації, яка в Україні склалася. Ми пам'ятаємо, ну я пам'ятаю це дуже добре, як калаталося в 90-ті роки, оці всі проблеми війни, і всі дуже багато. Ви знаєте, президент Румунії нинішній, який є ну, невеликий це секрет, він походить із дуже помітної, невеликої, але потужної етнічної групи в Румунії – це німці. Румунія, вона, як не дивно, багатоетнічна країна. Хоч дуже багатоетнічна, насправді. Там, правда, переважна більшість румуни, але там багато меншин, в тому числі угорська, українська, словацька. І я не всіх, там навіть росіяни є. Я був здивований. І знаєте, називають, я колись пам'ятаю, давно це було, в Дельті Дунаю, оті старовєри російські, які втекли ще 300 років тому, поневірялись, ніконіанці, ліпованці. От досі їх там так, наші називають їх там так, ліповані. От досі, навіть не росіяни.
Але це вони, це нащадки отих, і це вони теж живуть там на території Румунії. Це дуже цікаво і мало вивчена, до речі, у нас країна, надзвичайно цікаво. Але нинішнє керівництво Румунії, мені здається, прекрасно розуміє всю важливість не тільки з регіональної точки зору, але й з загальноєвропейської точки зору того, що відбувається сьогодні на теренах України, тому Румунія сьогодні беззастережно нас підтримує. На жаль, в Польщі, в Словаччині, знову таки, виникають час від часу політичні нюанси, які є прикрими, які треба занотовувати, на які треба дивитися, помічати собі, як кажуть, книжечку записувати, для того, щоб не робити в майбутньому помилку з цими конкретними нюансами, але йти собі далі. Це, звичайно, на сьогодні потребує вирішення найшвидшого, я б сказав. Не можна чекати до того, щоб поки там в Польщі зміниться уряд, Словаччина, кордон не такий великий, але це людський фактор, інший фактор і так далі. Треба використовувати, можливо, і ті румунські можливості, які у нас є тут. Оце так я скажу. Я теж про це згадав, коли вас ще не було, я чекав на вас і розповідав ситуацію, як я її бачу. У мене є друзі в Словаччині, але вони знають ситуацію в Чехії так само. Зараз ми бачимо президента Чехії, прекрасного натівського генерала, який на 100% за Україну, але на 100% за Україну була і президентка Словаччини, Зузанна Чепутова, здається. Так, я перепрошую, якщо не так сказав. Так ось мої друзі, які дуже проукраїнські і підтримують нас, сказали, що в Чехії ситуація, я не пам'ятаю, коли там наступні вибори, тобто вибори парламентська президентська республіка, що там до влади теж йдуть сили, не проукраїнські, а частково і проросійські, які теж виступають типу скептиками постачання зброї України, підтримки України, фактично за нашу поразку. Є такі політики в Чехії, як виявилося, так? Я не знаю, чи ви слідкуєте за ситуацією в Чехії, але і в Нідерландах вже ультраправий політик прийшов до влади, який теж закликає не допомагати Україні. Чи чекати нам на таку, я не знаю, на такий принцип доміно, готуватися до найгіршого, якщо там і в Чехії навіть перейдуть до влади такі політики, які зможуть тоді разом більше вже буде блокувати більш серйозне рішення Європейського Союзу і НАТО стосовно України, ніж один там Орбан, або півтора Орбана там зі Словаччини. Давайте я так скажу. В 1940 році, десь в кінці травня, на початку червня, Британія була в набагато гіршій ситуації, ніж я грубо трошки, ніж сьогодні Україна, тому що фактично вся Європа і частина Франції були під Гітлером. Питання залишалося одне – з домініонами і з невизначеними Сполученими Штатами. Ви кажете, Словаччина, Польща, там в Нідерландах праві, хтось там в Чехії може прийти, я не знаю, там Греція, Португалія. Беріть, скільки у нас, 35, 7, 8 в Європі країн. Сьогодні ми маємо двох, з Німеччиною трьох. Німеччина дуже важлива. Найпотужніших політичних, і я не побоюся цього слова, багато в чому і військових союзників у цій війні справедливій, яку Україна веде. Це ті самі британці, які залишалися одні в 40-му році. Це ті, що визначилися нарешті Сполучені Штати Америки, причому визначилися однозначно. І оце ключовий, мені здається, історичний момент – Німеччина. Та сама Німеччина, яка тоді в 40-му році за нацистського режиму практично окупувала всю Європу, а сьогодні вона допомагає Україні проти фактично нового неонацистського режиму, реваншистського, який веде загарбницьку війну проти України. Тому
Якщо з погляду вічності, як писав один український класик, я би ставив все-таки на те, що от ключові гравці ці всі історії сьогодні. Тому я дивлюся з оптимізмом наше майбутнє, попри те, що у нас зима, холодно, на кордонах там з Польщею, Словаччиною йде незрозуміло, що ці от прикрості, значить, десь там політики якісь щось говорять знову таки, що ми за мір, давайте от це от все кончать. Ну, завжди так бувало. Завжди так бувало у усіх війнах, особливо великих, а зараз іде велика війна, і це війна, яка має наслідки не тільки для нас, розуміло. Тому воно все втрясеться. Воно все втрясеться, і тоді, я скажу так, буде соромно тим, хто просто соромно. Тим, хто от в цей час дуже важкий, він або по недоумію, як кажуть, або по з якихось інших причин, дай Бог, щоб це не були інші причини такого характеру, про які не варто говорити в телевізорі, але їм буде соромно. Що вони в цьому двобої правди і кривди, вони або не визначилися, або підсвідомо чи несвідомо брали на боці кривди. А ви не згадали Францію, пане Ігоре? Франція сьогодні однозначно підтримує Україну. Однозначно підтримує Україну, і Франція – це теж один із нас. Це дивно. Німеччина потягнула і Францію в цьому. Так що, ну, знов-таки, загальна картина мені, от так, як я її бачу, видається такою, що іншого варіанту, як довести справу до кінця нам за допомогою наших основних союзників, просто не випадає. Скажіть, будь ласка, ось постійно ми чуємо слова про мир, про домовленості з Росією тощо. А якось люди, які там від Трампа до інших людей, як вони доводять суспільству, що можна про щось домовитися з Росією, яка порушила всі домовленості, яка напала попри те, що заперечувала намір напасти, яка скільки коштує підпис Путіна або когось там з Росії під будь-яким папірцем там договору. Це незрозуміло. Як вони це обґрунтовують? Як можна помиритися з тим, хто не хоче миритися, хто в найкращому випадку хоче паузи для переозброєння, щоб напасти? І вже, ось просто я додам до цього питання, вже встановлюють білборди великі на кордонах з Балтійськими країнами, і в Балтійських країнах вже все зрозуміли. Там, що, типу, у Росії нет границь. В Нарві встановили навпроти Нарви, просто навпроти кордону, великий білборд. Так вони відкрито натякають і на Литву, і на Естонію, тощо. Ну, ось така ситуація. Як ви її прокоментуєте? Мені здається, що в останні роки в політичному естеблішменті, світовому взагалі, в Європі, ну те, що ми називаємо, скажімо так, осередок нашої, це християнської, грубо, цивілізації Середземномор'я і ну, трансатлантичний регіон, скажімо так. Ми бачили дуже потужний прихід в політику тих, кого називають експерти популістами, популістичних політиків, які кажуть те, що виборці хочуть почути. Ну, це такий феномен, який, ну, що ти зробиш? Зараз світ дуже глобалізується, зараз всі соціальні мережі, це дуже швидко все розноситься, і всім приємно читати хороші новини. Слово «мир», звичайно, заходить набагато краще, ніж він. Якщо хтось каже за мир, значить він правильно каже. От, грубо кажучи, отак працює людська свідомість. Раз він за мир, значить він добрий і хороший.
Інша справа, а решта це вже деталі. Так от в деталях, то, як кажуть німці, і криється диявол. Тому що дійсно жоден із реалістичних політиків сьогодні розуміє, що з нинішнім режимом московським домовлятися нема про що, і питання навіть так не стоїть. З Росією якоюсь, яка вона буде, невідомо, і про що домовлятися, це вже буде потім. Спочатку треба виправити те, що Росія накоїла за останні 25 років, принаймні по периметру своєї території. Оце зараз ключове завдання. А годувати виборців тим, що от я би там прийшов, домовився з Путіним, ну, був такий набагато розумніший прем'єр-міністр у Великій Британії в 39-му році Невіл Чемберлен, який теж думав, що можна домовитися, він навіть ніби й домовився, ну і що врешті вийшло. Ну, алгоритм той самий. Цей режим, який сьогодні знаходиться в Москві, він, в принципі, не договороспроможний з великих питань, особливо з тих питань, які стосуються України і взагалі безпеки в Європі. Оце, я думаю, переважна більшість ключових гравців сьогодні європейської трансатлантичної політичної сцени, вона зрозуміла. Тому, що кажуть політики, ну, скажімо, не мейнстрімні, а такі ті, хто намагається заробити собі політичний капітал на таких от мирних ініціативах, ну, це політичні вправи, звичайно. Я би на уваги особливо навіть і не звертав, тому що я не думаю, що реалістичні політики, знов-таки повторюся, сьогодні дають іншу оцінку, ніж це ми з вами зараз будемо. Ну, але дивіться, серед тих політиків, які кажуть про мир, про те, що легко вирішити питання з Україною, з Росією, знаходиться лідер виборних перегонів, ну, станом на зараз, Дональд Трамп. Він випереджує Байдена. Невідомо, хто буде від демократичної партії, але, скоріш за все, Байден, тобто поки що ніхто цього не спростував. І станом на зараз, знову ж таки, Трамп є головним кандидатом від республіканської партії, там може бути суд, що завгодно, але ось наразі це так. Так? І він таке каже. Його підтримує багато людей і в Штатах, і в цілому громадян, і в Конгресі. Ситуація в Конгресі ганебна. Я з цього почав цю програму, що там Білий дім каже, у нас залишаються гроші на місяць до кінця року. Якщо не буде проголосована допомога Україні, це поставить, це дослівна цитата представника Білого дому, поставить Україну на коліна на полі бою і вплине на безпеку, ну там далі вже більш там розлога така цитата, щось це там якось трохи замало оптимізму, вже який місяць це відбувається, і Трамп не послаблюється, і його прихильники не здаються, які проти підтримки України. Вони там по-різному це обґрунтовують, пов'язують з внутрішніми проблемами, але якби факт залишається фактом, що ми маємо внаслідок цього. Менше за все, я б зараз хотів би коментувати американські внутрішньополітичні питання і особливо говорити про те, що хтось там десь уже лідирує в якійсь американській президентській. І ще скільки рік, може навіть і дуже далеко ще. І я згадаю і ще одного британського прем'єра, колишнього цитату, що американці чудові люди, вони завжди знаходять правильне рішення, але перед тим вони, значить, пробують всі інші. І от давайте будемо сподіватися на те, що правильне рішення кінець кінцем знайдуть наші американські партнери і друзі, як вийти з цієї політичної ситуації, в яку вони потрапили зараз, з найменшими втратами і для себе, і для України. Я думаю, вони знайдуть такий вихід. В всякому разі, будемо сподіватися, що це станеться скоріше швидше, ніж довше.
Ну, це вже стане зрозуміло протягом, напевно, 1-2 тижнів, ну, ніяк не пізніше. Якщо саботаж там продовжиться, це теж буде зрозуміло. Я хотів запитати, ну, традиційно про Велику Британію, де ви були послом. Ця країна просто здається якимось просто айсбергом, яка нікуди таким важким, яка стоїть просто як скеля за Україну, і там навіть дебатів серйозних не відбувається в парламенті і суспільстві щодо підтримки України. А наскільки сильно Британія допомагає і потенційно може допомогти? Наскільки взагалі Британія, Франція, Німеччина, вони в разі там, якщо, ну, уявимо, що Сполучених Штатів просто немає, вони відвернулися від європейської політики. Ну, просто ми прогнозуємо за найгіршим сценарієм. Вони в змозі підтримують Україну грошима, там, військово, технікою, там, зброєю. І яку роль тут відіграє зараз і може відіграватиме Велика Британія? Відповім коротко. Можуть, і роль відіграє велику. Якщо треба трошки... Треба трошки. По-моєму, ми вже колись говорили з вами на цю тему. Ви знаєте, британці це все вже проходили. Ну так, да. Їм не треба вчитися і щось видумувати, вони знають, як це робити, і знають, що робити. Саме тому немає жодного сумніву переважної більшості британців в тому, що вони роблять правильну і добру справу. І у них є можливості на це. І скільки там зараз в Британії проходять вишкіл наших вояків, я говорити не буду. Як вони допомагають, теж я говорити не буду. Те, що там сумніви щодо того, що цю допомогу треба припиняти, вони навіть не це мовітон, цього не може бути. Мені здається, що оце те, що по Європах то там, то сям виникають оці от питання, це теж, що от може не треба. Мені здається, тут активно працюють кремлівські по своїх старих точках, де вони, як кажуть, унавожували десятиліттями по всіх Європах. І от зараз воно їм горить. Ну, зціпити зуби і йти собі далі. Мені здається, що це очевидні речі. Тут навіть американці, виграла Америка Першу світову, потім увійшла в ізоляціонізм. Вудро Вільсон приніс ідею Ліги націй, потім закрив це діло на ключ. Бувало всяке в Америці, але механізм НАТО, який от ми згадували, він якраз є відповіддю на от ту ключову філософську тему, чому цей трансатлантичний зв'язок він надзвичайно важливий для безпеки, ну, глобальної. Тому що от двічі, от Перша світова американці висадились, Друга світова американці висадились. Американці, вони грубо кажучи, Америка це ж та сама Європа, тільки колективна. Там німці, голландці, я не знаю, англійці, французи, там всі. Там всі. Це Європа тільки в новому світі. І це філософська проблема. То Європа, деякі кажуть, там, це не наша справа, у нас пакс американа. Вудро Вільсон думав по-іншому. Мені здається, ці дебати вже пройшли. Не може бути глобальної безпеки без американської присутності дуже сильної, потужної, партнерської в Європі. Мені здається, це розуміють зараз всі, і європейці, і в Америці теж. І я думаю, що республіканська партія особливо, та, яку, на жаль, можу це сказати, не дипломатично сьогодні представляє такий можливий кандидат, як Дональд Трамп, вона завжди була, саме республіканська партія, вона була таким прибічником здорових консервативних цінностей і трансатлантичного зв'язку. Я, до речі, от ви згадали, буквально на минулому тижні з якогось дива переглянув, і вам раджу переглянути,
прощальну промову президента Рональда Рейгана 1989 рік. Вона досить довга, хвилин 12 з Білого дому. Він іде, він просидів два терміни, і він просто коротко, по-простому розповідає, що він зробив. Це якраз я говорив про те, що останні роки популістів багато, то там вигулькують. А от такі фігури, як Рейган, Тетчер, потужні фігури. От про них згадуєш чомусь. Про них чомусь згадуєш, саме тому і заголовки от такі в «Економісті», що от lack of strategic vision у Заходу, як закінчити цю війну. Це, значить, ми самі маємо. Значить, ми маємо навчити, маємо показати, маємо довести і повести за собою, тому що у нас немає іншого вибору. Наша справа абсолютно очевидно, вона є правою, вона є такою, на яку в життя треба покласти. І не тільки наші, це от коли вони зрозуміють, знаєте, у мене є один приятель англієць, який колись в 2014 році, коли я консультувався шукав в 2014-му, коли почалася війна, він каже, вони зрозуміють тільки коли на них бомби почнуть падати. А може швидше хоч? Мені здається, з початку минулого року зрозуміли вже всі. І не хотілося, щоб ці бомби падали зараз на європейські міста інші, ніж вони. Тут просте питання. А чи хочуть поляки, німці воювати власними арміями? Чи хочуть вони зіткнутися з Росією у двобої такому? Як вони ж дивляться, що в Україні відбувається? Питання не зовсім мені здається коректне. Чому? Тому що коли війна йде у сусіда, ти переживаєш. Коли війна прийшла до тебе, ти абсолютно по-іншому дивишся на очі. Питання, щоб ти зрозумів, що той сусід зараз б'ється, щоб війна не прийшла до тебе, я думаю, в переважній більшості відповідальних європейських політиків воно вже є. Але не у всіх. Звичайно, не у всіх. А у пересічного населення в Європі, Європа ж, вона хоч і маленький континент, але вона різна і велика, як там кажуть, від Лісабона до Києва. І Європа, вона сильна тим, що кожен робить свою маленьку справу у себе в регіоні і не звертає увагу на велике. Але зараз велике об'єднує всіх. За велике говорять політики. На жаль, інколи то там, то сям знов-таки вистрибують такі політики, які нісенітниці відверті говорять в цій ситуації. Ну що ж, прикро, але воно пройде. Тому, а от до того, чи хочуть вони воювати. Років 5 чи 7 назад це вже йшла війна у нас на сході України. Я десь натрапив на цікаву статистику. Не пам'ятаю, вже якийсь інститут проводив опитування, скільки населення готове воювати за свою країну. По європейських країнах, грубо кажучи, якщо завтра війна, чи візьмеш ти зброю і підеш воювати. І тоді, я вам скажу, я був вражений тою статистикою, що надзвичайно мала кількість населення європейських країн відповіла ствердно. Це те, що називається приспав мирний період післявоєнний європейську. Путін же, пане Ігорі, Путін це теж знає. Він знає, що в нього нескінченна кількість м'яса і знає, що європейці, в цілому боєгузи. В цілому. Не всі, але переважна більшість. Він же на це і розраховує, в принципі. Він розраховує, але ви знаєте, в історії Росії бували різні епізоди. Якщо так подивитися років 250-300, по-різному там воно було. От воно ніби все йде, а потім раз і трошки по-іншому.
розумію, ну, жарт же ж він такий записний, що це країна з непередбачуваною історією Росії. У всіх історія, як написано нормально в підручниках, а вони пишуть кожного року той, який відповідає поточному моменту. От тому хто там напише наступну сторінку в тому підручнику історію сучасної Росії, ніхто зараз не знає. Пане Ігоре, дякую вам за все. Наш час сплив. Дякую за те, що знайшли час поспілкуватися. На все добре вам. Дякую. Хай щастить. До перемоги.